Начинаем шукати Нестерова 18. Я вулиць не знаю. Ну, я Брилки хорошо знаю. У мене друзі тут живуть. Просто я не знаю вулиці. То моя й проблема. Я вам зараз знайду Нестерова 18. Гоу! Спасибо. Їдемо на Нестерова 18. Я їду приблизно, а там спрос. О, бля, що там? Там ми їх об'їдемо по правій стороні. Якраз там, я думаю, досі виїдемо. Ну, ти сьогодні, але ти і засніму. Так, давайте подивимося. Кому цікаво? Сім 57 на годинку, всі метушаться. Це бомжироїд, мабуть. Вони м'ям. Так. А тепер нам треба. Тут уже... Так, забувся. Забув все, 18, а як його? Нестеров. Добрий день, я не підскажете, Нестерова 18. Я правильно їду? Правильно. Ну, як буде, проще їду. Ну, я зараз отак, отак. Да. За больницю отуди, да, мені? Да, да, да. Да. Ото, да. Як воно, сімейна медицина, да? Здравствуйте, ви знаєте, що ви в отак дорожка. Отак лучше, да? Да. Прямо? І направо. Ви якраз около больниці, больниця у вас буде справа, а ви ще вперед, правильно? А, все, я поняв. Ну, не доїжджай до нових отих новостроїв, ні, да? Ні, ні. Все, я поняв, спасибо вам большое. Так, чуть-чуть інформації є. Бабушка СССР нам все розказала. Це наверно. Запрошу чувака про турніки. Наверно, я туди їду. Є парень просив турніки. Чи турнік показати. Третій під'їзд. Дідушка. Так, ну ладно, ми там розберемося. Так, Нестерова 18. Зараз все навіть. Нестеров
Підожіть, Несторов. Чи 6. Я думаю, нам. А не підскажете Несторова 18? Я правильно їду? Да, Несторова оце дом. І там є. Так і ось дом. А який? А 18, 18. Не скажу. Ну ладно, зараз будемо шукати. Ой, спасибо, бо я карту включу. А, все, спасибо. Сколько живу, не могу закончити. Та я теж почти живу. Так, ось хлопець просив нам. Я думаю, це те саме повідомлення. Тому що цей дом, ось він Несторова, я думаю, це Несторова 18, а може й ні. Казав про турнік. А ви не підскажете Несторова 18, це ваш дом? Чи? Ой, спасибо. Так. Ну, вонючка. Вонючка. Давайте, третій під'їзд, ось ваш третій під'їзд. Я доїхав до хлопець. Просив. Хлопець просив якийсь турнік. Третій під'їзд. Давайте я вам красиво заїду сюди. Де вас дедушка? Дедушка, бабушка. Хто там? Підождіть, якщо це той самий запрос. Вибачте, якщо той самий запрос. Я зараз подивлюся в коментах. Ну я думаю, це все одне й те саме. Може оце цей турнік? Мене хлопець просив. А ну дивіться. Дідушка, бабушка. 25 років. Може цей турнік вони з хлопцем? Чи з хлопцями робили? Качалися. Я зараз 9:02 утро. Я зараз вам виложу це відео. Ану, дивіться. Під'їзд той. О, алкашня. Третій. Раз, два, три. Третій під'їзд. О, бухарик зайшов якраз. Бухарик, іде третій під'їзд. Давайте вам ще карту покажу. А давайте поїдемо так. Четвертий, п'ятий. І це, напевно, шостий. Шостий. Я не знаю, як. А тут уже новострой. Тут уже Амброзія, вона мене вбиває. Амброзія. Тут уже новострой. Амброзія мене вбиває. Я буду тікати вже. А це новострой. А це ваше. Те, що ви хотіли. О Боже, що це тут? Таке, ну, щас. Що вони понастраювали? Ціле государство. Ціла вілла. Що це? Ладно. Красиво жить не запретиш. О, гарний дім. Давайте я вам ще кусочок зіпу марки Топт. Є. Хвині. Я не спішу, там не бачу.
справа собі. Давайте бережи за буквами.